Тернополянка Людмила Кривоз за освітою бухгалтер. Жінка розповідає, шукає роботу з травня. Зараз їй пропонують вакансію продавця. Каже, цей варіант не підходить через графік та зарплату. Графік мені не підходить, оскільки в мене дитина до 6-річного віку. Графік мені пропонують до 22-ї, до 22-ї 30. Мені ще потрібно, якщо це якась дружба чи Канада, мені потрібно ще добратися додому. Хочу хоча б мінімум 10 тисяч. А пропонують? Пропонують, ну, 8 максимум. Надія Рощенюк прийшла до центру зайнятості, щоб забрати документи, адже знайшла роботу. Жінка працюватиме продавцем. Каже, на пошуки витратила півроку. Не можу сказати, що війна вплинула на це. Роботу було важко знайти ще до війни. Ольга Ковик з Миколаєва 2 місяці проживає на Тернопільщині. Жінка розповідає, раніше працювала у медичній сфері. З попередньої роботи її звільнили. Тут, каже, стала на облік, щоб отримувати фінансову допомогу як безробітна. Нової роботи не шукає. Поки що в мене немає можливості, бо в мене дитина маленька, 3 рочки. Садочки не працюють, нема куди її діти. Чоловік в Миколаєві залишився, ми самі тут. Понад 200 переселенців знайшли роботу на Тернопільщині від початку повномасштабної війни в Україні, розповідає заступниця директора Тернопільського міськрайонного центру зайнятості Галина Приступа. За її словами, щоб знайти роботу, переселенці повинні надати довідку внутрішньо переміщених осіб. Є варіанти, коли людина не звільнена з роботи і виїхала, і не має можливості зв'язатися зі своїм роботодавцем. Тоді вона звертається в центр зайнятості, пише заяву на звільнення від даного роботодавця за умови, що вона не може з ним зв'язатися. На Тернопільщині на одну вакансію претендують 14 людей, розповідає директор Тернопільського обласного центру зайнятості Василь Олещук. Понад 6,5 тисяч. На сьогоднішній день перебуває людей на обліку. Якщо взяти, проаналізувати більше-менше, безумовно, що менше. Тому що в відповідному періоді минулого року було біля 10 тисяч. Через повномасштабну війну в Україні кількість роботодавців, які звертаються до служби зайнятості, також зменшилася, каже Василь Олещук. За 7 місяців 2022 року в службу зайнятості звернулося понад 2 тисячі роботодавців. Які запропонували безробітним понад 6700 вакансій. Безумовно, мала чи велика кількість – це третина з того, що була за відповідний період минулого року. Тенденція любого ринку – це розширення, збільшення робочих місць і так далі. На сьогоднішній день багато роботодавців, ну, прикрили свою діяльність, а ті, які на сьогоднішній день працюють, безумовно, вони не розширяються. У Тернопільському обласному центрі зайнятості приблизно 500 вакансій, середня зарплата – майже 9 тисяч гривень. Василь Олещук розповідає, найбільший попит мають такі спеціальності, як швачки, водії, продавці, перукарі, кухарі, менеджери, бухгалтери. Постійною є також потреба у лікарях та медсестрах. Мирослава Західна, Оксана Гальяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.